Леся, тобі весело? Знаєш що? Здесь така гоночна, в мене маршрутка. Ти що, клас? В мене автобус, це маршрутка. Дай гроші. Дай. Клас. Там другі санки, але вони всі не знають. Це ми зараз ялинку тут будемо ставити, так? Повитягали все складовки нашої. Якщо ти мені розуміє, то махайте мені, па-па! Я зараз буду з'їжджайте. Денисик, іди туди. Отак ми ялинку складаємо. Витягли ялинку. Гарно, Денисик? Такі ви класні! Я теж рідну мороз. Ми вже ялинку поставили. Майже. І стріляли, гралися! Ялинка! Ялинка! Давай не нарядимо її ще. Давай, танцюй. Оце наша справжня ялинка. Оце справжня, так. Денисе, кохай мені, ти танцюєш? Ай, дякі. І Любчі тут бігає. Водичку. Клас, ну що, давайте ставити. Різ два на печиво. Так, Любчі, якийсь різ два на печиво булька напекла. Це будемо ставити. Ну, попробуємо. Це наче новорічні іграшки. Це твоє. Тато, давай. Твоє. Так, ну що, Денисик? Значить, дів сам собі. Це твоя. Віддивіться, дітки, там новорічні іграшки, де? Ці ж ми шапками. І це не моя. Це моя. Хорошо, вибирай. Все, я відкриваю. Це не моя. Денисик. Денисик, глянь. Дід Мороз. Так прикольно, кожного року дивишся, але вже так раз. Що це таке, кулька? Лише підійди, а так встань. Яка? Любчику, обережно, вони б'ються, деякі з них б'ються гарно. Знаю. Посипались. Знаю. О, це цікаво, Денисик буде гратися. Класно, це мені. Це Любчик робив в Монтесорі. Це моя маска, клас. Давай я взяну. Ой, ну не влазить. Та те, що ти так, отак. Це пантішка. Клас. Денисик, дягай ти. Опа. Покажи. Чекай, йому можна і нормально вдягнути. Майже. Та панчішка! Любчик, іди ти вдягни. Іди тільки на мене подивись. На маму подивись. Нижче, на очі. На очі вдягни. О, подивись на мене. На маму, да? Вау, красунчик. Денис, іграшки розкидайте, не розкидайте. Все. Що там? О, свинка минулорічна. Толь, ця іграшка дуже дорога і б'ється. А ця? Не, ну Мячик, це кулька, Денисе, кулька. Кулька, тільки кидати їх не можна. Катати можна? Кидати не можна. Домашня робота так і робила. Домашня. Денисе, кидатись не можна. Всі б'ються. Тато, візьми, будь ласка. Денис. Я тобі дам, дай тату, який можна. Це теж не можна кидати. Так, що ви тут розпросили? Ну, кидати можна. Чи ні, то дай йому яку можна кидати. Бо ці вони б'ються. Вони не б'ються. Дивись, це. Пам'ятаєте вже? Машини. І машинка б'ється. Оті, отобі оцеловичка даємо. Ні-ні-ні. Не їде. Це ж іграшка. О, давай, оце можна кидати. Бачиш, така шапка в тебе? Бачиш? Шапка. Шапка. Можна. О, знайшовся! Що, без діток? Клас. Так, що ви граєтесь? Оце Любчик зробив. А ти ще знайшов, можна. О, Любчик, давай. Денисику, ми зараз треба з Денисиком зробити. А, це ми з Вігором робили. Ми з Вігором сьогодні все робили, треба з Денисиком щось поробити. Ай, це пари, ей, пари. Денисик, а ти принеси свої іграшки, які ти робив, які ми робили з тобою. Це можна казати? А ось, диви, камишка. Бачиш, камишка була. Ну так, це нам бліцянки подарували куми наші. Любчику, не рийся, ми все зараз знаємо. А це віночок там на двері, бачиш? О, відійди, Любчик. Це ми з Любомиром його розмальовували, десь який він блискучий, клас. Нічого, я не бачу. Клас. Ви віддали цукерочку? Він сам. Ви що, за барабан? Маска, барабан!
зараз буде їсти, поцікаві, що буде їсти, він цього говорить. Один. Камен? Блін, Денис! Я підумала, ось яке. Все, і Денис свій пузо зламав. Ну що, Любчик, кидай вішати, я подивлю, я поясню якраз. Любчик, я доросла, я молочинка. Вже на соєдинка бликає. Денисик, диви. А Денисик тільки що більше, в цього не голочка. Ого. Потім ми вже знімемо, як вона буде горіти. Клас. Денисик пішов ось сюди, так. Давай, попробуй. Давай, допоможе. Сюди? Воно світлюча. Мишка. Воно сама світлюча. Клас, Дениса, подивись на маму. Подобається, га, моя Ленка? Так. Так? Ти жаба тільки жуєш. Любчик уже. Там дуже далеко, не дуже. Ну, за фіксика мушу, да, добре. Так, тільки ну, от. Сімка. А де ти загнаєшся? Який нулик, але буде сім. Мама, дивись. Дивлюсь. Клас. Дивлюсь. О, аж нігавий впав. О, Любчик, це тебе в руках дуже гарна, велика. Мама, дивись. Давай. Буде не можна. Мама, дивись. Дивлюсь. Дуже велика і гарна. Мама, дивись. Дивлюсь. Ого, Денисику, да це не треба. Бачиш, покотилась іграшка. А Денисик вішає. О, дивись, я там. Повісив рукавичку. Дивися, я. Зараз, Любчик, рукавичка. Дивись, куди я зайшов. Дивись, куди я зайшов. Я всередині. Я всередині. Де ти повісив? Я всередині. А, ти відображена? Я всередині. Ага. Машинку треба розвернути. Ой. Це машинки. Мама, молодець. Мама. Все. І впала. Це сніжинка. Піднімаю. Зараз я вам покажу прикол. Один, два, три. І п'ять ось чекай. Денисик, і гірлянди тут є. А Денисик, де ти їх знаходиш? Відкриває всі подаруночки, вже штук 5. Де ти їх знаходиш? Денисику, не треба, Денисику, там нема цукерочок. Цукерок нема, там тільки сніг. Дивись, ну і що там? Всі порозпаковують, сиді, штук 5 розпакували сьогодні. Що це? Вже цукерка, це не можна. Це наш минулорічний будиночок. О, так, це ми в тому році заїхали, отак і ось там. Заїхали. У нас такий будиночок. А що, у нас потім є Любомирова машинка, і ще друга машинка десь є. Денисова машинка, кораблик. Кораблик взагалі крутий. Скрини. Ура! Дуже дорогий був. Хлопчик, давай сюди на це помішання. Кораблик. Кораблик, так. Кораблик. Мама. Так, а тепер вішаємо. Мама. Таку важливу символічну нам для нас іграшку. Мама. Не будь любий, що вона така важка. Мама. Що, Денисе? Мама. Мама. Бачите, яка? Мама. Дова. Мама. Мама. Там біля ялиночки. А потім якийсь. Кийця. А ось така новорічна тематика якраз класна. Кийця, так? Дай. Мама. Ой, та візьми іншу, діти. Слухай, та візьми іншу, Любомир. Та це моя пасить. Ти переливаєшся. Переливається! Ти до мене! Там я наглотаю, що я скорю, моя мене! О, Льова, справжній спайдермен! Де мама? А це мама?
тільки. О! Правильно в тому, але ось. Еве світло виключи де. А зірка не включена? Включена. О, світло виключи. Один, два, три. Яблочка, гори! Ты зайчик. Так приколишься? Так. Так приколишься, чем?